Через сезон дощів у Судані загинули десятки людей і затоплено тисячі будинків. Водночас лихо принесло й іншу загрозу – змії скорпіонів. Тоді як рівень води в Нілі підвищується і загрожує затопити багато сіл, люди дедалі частіше страждають від укусів плазунів і членистоногих. Дослідницький центр у Хартумі повідомляє, що в селах тепер постійно помічають великих змій, таких як кобри. Щонайменше одна людина померла від укусу змії. Але непідтверджених випадків може бути більше. Наразі фахівці центру організували команду, яка реагує на дзвінки і допомагає людям. Так, вона приїжджає на виклики і відловлює змій. Їх побільшало через три можливі причини. Основна – це зміна клімату. Восени тепер ми бачимо повені і зливи, а влітку – високі температури. Другою причиною називають видобуток корисних копалин на берегах Нілу. Скорпіони водяться в піщано-гірських районах, тому видобуток і розвідка змушують їх тікати до безпечніших місць. Третя причина – це те, що скорпіони, коли відчувають загрозу, більше розмножуються. Найсерйозніше те, що в Судані немає потрібних протиотрут, що нейтралізують укуси місцевих змій і скорпіонів. Препарати імпортують з Індії, але їхній обсяг обмежений. За даними ООН, цього року в Судані від повеней постраждало понад 150 тисяч осіб. Це вдвічі більше, ніж під час торішнього сезону дощів.